Позаду залишається прифронтове місто Щастя та міст через річку Сіверський Донець, по якому проходять лінія розмежування. Саме тут, між позиціями ЗСУ та бойовиків так званої ЛНР, представники окремих районів передають Україні 64 ув'язнених, які були засуджені до 2014 року. Початок відкладається на півгодини через місію ОБСЄ, яка вирішує оцінити, наскільки міст біля Щастя придатний для розташування там КПВВ. Ну, простите, небольшое недоразумение вышло, чуть-чуть задержать. Ну, просто, да. Но, честно, мы сейчас быстро сделаем, да. Мы успели на поле. Я поняла, но сейчас да, оперативно сделаем, да. Нас много. Да, 64 человека и все и уголовные дела. Да. Цього разу представники окупованих територій передали Україні 64 ув'язнених. Значит, слушаем внимательно. Называют вашу фамилию, отвечайте имя, отчество, подходите туда, по центру становитесь, снимайте головной убор. И отвечайте на те вопросы, которые вам задает принимающая сторона. Вопросы есть? Нет. Замечательно. Лаборудка Вадим Вячеславович. Число месяца рождения. 1.12.85. Место рождения. Стаханов. Ув'язнені пояснюють, домагалися переводу на підконтрольну територію через м'якший режим, близькість родичів та можливість вийти достроково. Ну, как-то написати, как-то освободиться хочеться пораньше, тому що у мене дочина. И все, родители умерли в прошлом году, и остались только жена и дочка, все. Ну, пришли, говорят, поедешь на Украину. Говорю, конечно, поеду. Написал бумагу. Ждали очень долго, 15-го там года. З 64 ув'язнених 11 звільняться вже найближчим часом. Ще кілька людей мали бути давно звільнені, але в окремих районах Луганщини та Донеччини не визнають рішень українських судів, ухвалених після 2014 року. Ми ще сьогодні забрали 5 людей, в яких вирок не вступив в дію. Тобто не відбувало там покарання, були змінені умови і взагалі відмінені вироки українськими судами. Після завершення процедурних моментів представники окремих районів та України підписали своєрідні акти прийому передачі людей. Під кожним документом, крім підписів, стоять печатки підрозділу Мін'юсту та так званого управління виконання покарань МВС ЛНР. Загалом Україні передали вже 319 ув'язнених, з яких 53 вже перебувають на волі. Найближчим часом має відбутися передача ще 37 ув'язнених. Іван Бухтіяров, «Сірої зони» для громадського.